Уже 5 буковинців померли у січні від пневмонії, що викликана грипом H1N1. Окрім цього, цей вірус підтвердили багатодітного подружжя з Сокирянщини, яке загинуло наприкінці минулого тижня. Тому поки про покращення епідеміологічної ситуації в області говорити зарано, кажуть медики. Понад 10 тисяч буковинців захворіли на ГРВІ та грип за минулий тиждень. Це 1/6 від усіх, хто занедужав з вересня минулого року. Так, цими вихідними на Буковині до лікарів звернулося 3260 осіб. У стаціонари госпіталізували 75 хворих, 18 з яких із пневмонією. Госпіталізація здійснюється, так би мовити, на випередження, тому що медики розуміють, я думаю, що вже і населення розуміє, більше звертається, і розуміють, що наслідки пізнього звертання можуть бути достатньо такі плачевні, і тому відсоток госпіталізації, він є навіть дещо вищий, ніж в Україні. За словами санепідеміологів, каліфорнійський грип став причиною смерті принаймні 5 буковинців. В 5 випадках ми підтвердили вірус H1N1, в тому числі у 2 пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня, 2 мешканців Сокирянського району. У стаціонарних відділеннях лікарень області нині перебуває 720 буковинців. 10 із них у реанімації у важкому стані з пневмонією. Грип виліковний. Грипу можна запобігти. Наша задача з вами – своєчасно звертатись за медичною допомогою, виконувати лікарські призначення. Аби бути здоровими, медики радять уникати контактів з хворими, носити маску у громадських місцях, дотримуватися правил особистої гігієни, провітрювати приміщення і робити вологе прибирання. Станом вже на сьогодні, на 25 січня, виписано 517 дітей з стаціонарів, 566 дорослих, із них 19 вагітних. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.